Під прицілом телекамер зовсім не в своїй тарілці почувається двійко оцих хлопців. І як решті вдається так невимушено поводитися? Для них просто собі сільських хлопців тут геть усе в новинку. Мене звати Дмитро. Мене Богдан. Ми з Дніпропетровської області, з Нікопольського району, з села Чорна Григорівка. Займаємося воркаутом. Приїхали показати, що ми можемо. У нас літом, допустимо, коли починається сезон, нас вдома хватає роботи. Зранку працюєш, вечором працюєш, а потім, коли спадає жара, часу 8-9, ми починаємо тренуватися. В нашому районі, можливості як займатися якимсь спортом обмежена, можна сказати. А турнік можна знайти, де хочеш. Торік, спостерігаючи за всім, що відбувалося на арені улюбленого шоу, хлопці збагнули. За роки тренувань на турніку вони дечого та навчилися. А ну ж, як і це комусь буде цікаво. Добрий день. Здрасте. Здравствуйте. Я Діма. Ми з Дніпропетровської області, з Нікопольського району, села Червона Григорівка. Ух ти! Так. Я Богдан. Тоже все оттуда. Навчаюся у Марганецькому горному коледжі. Понятно. Ведь у вас помимо учебы есть еще обычная работа по дому, по хозяйству, правильно я понимаю? Да, огороды и так далее. А что больше всего получается вырастить? Помидоры. Да? Да. Классные? Красные или розовые? Да. И красные, розовые, и желтые. Ух ты, ничего себе. Так расскажите, где вы там занимаетесь? Есть одна площадка, она далековато. Вот у Богдана, его дедушка построил площадку, потом мы вместе начали ее удосконаливать, завезли песка, брусья поставили. Получается, мы свою площадку поставили, чтобы заниматься. Прекрасно. Ясно. Ваши чоловіки, які займаються спортом, вони які? Гарні, підтягнуті. Привабливі. Ще й. У нас свої елементи, некоторые елементи ми самі придумали. Постараемся вас удивить. Хорошо. Ребят, я желаю вам удачи. Вы нам уже симпатичны. Я надеюсь, что ваши трюки и ваши старания сейчас мы оценим по достоинству. Спасибо. Ты в селі була хоч раз? Як там в селі воркаут поживає? Береш лопату і... Але це ж небезпечно, принаймні. Оце такого точно в вашому шоу не було. Крутитися буде, ніфіга себе.
Це вже якийсь тренувальний космічний майданчик, я не знаю, що це. Які м'язи, я не знаю. Добре, тільки я мав сталий блеск стоячи. Тут такое удивление сначала, потом восхищение и в конце концов гордость. Ребята, да вы всех городских сделали так, с такой улыбкой. Это достойнейшее выступление. И мне кажется, что вообще в этом году, может быть, даже из того, что мы видели, лучший воркаут. Класс. Спасибо большое. Игорь, ты встал. Справа тем, что я встал, потому что, хлопці, ну, все найкраще, що є в Україні, прийшло з села. Клянусь. Сіве. Це по-перше. По-друге, Слава просто не знає, що скопати город пів гектара – це все одно, що 2 години крутити сонце на цьому, на турніку. Я не вірю, що хтось в інших містах прийде крутіше, ніж ви. Спасибо. Реально красавця. Просто. Спасибо. Невероятно. Вийшли такі скромні. Богдан стояв там. Глазки прячет, так неудобно, большая сцена, взяли и показали, класс. Вы такие настоящие, такие простые, такие вот таких нам людей не хватало. Я скажу огромное да. Спасибо. Я говорю да. Спасибо. Село так, три так, вы идете далі. Я думаю, вы нас ще здивуєте. Ми дуже волнувалися. Дуже-дуже. Це не видно було. Ваш виступ був блискучий. Я сказав, що це найкращий був виступ поки що, що ми бачили в п'ятому сезоні. Дуже велике. Спасибо. Ну? Заведення. Цей виступ називається «Погнали наші горизки». Ось. Справжні таланти. Ось такі справжні. Хай тільки судді хвильку перепочинуть, на сцену вже готова вирушити 16-річна школярка Світлана.